Тож, Каті не все, я думаю, що йому світера всього вже штук 10 кофточок різних. А таке всяке, яке було не потріб, там, це все пішло синтетичне таке. А так, щоб на таку храму дуже всяко. Багато, я б не сказала. Всі рванці там теж на внутрі собі застояло, це хіба такі. Ну, правильно, що ж. Все, коробку, це треба коробки для такого. Коробки в нас повно. І воно так поскладають, ви знаєте, і нормально, у нас ось балкон, і я б не сказав, що там таке, що прям... Воно ще й добратися. Куди? За що треба, да? Так? Що це таке. Що це тру, що... Вчора, оце ж ми тільки, оце ця пилюка, вона сідає, і ти його треш, воно сідає, ти треш, його сідає. Ну, нічого. Ну, ти, а він що, ти, він же буде, що шкурить потолок, да, чи вже ні? Ні. Він його пошкурив, уже вчора. Він тоді на двері вішать мокрий крош. Тож вийшов і закривали. Все, ну, ти. І на полу у мене пленка лежить, вся застельна, груба пленка на полу. На дивані лежить пленка, вся закриває так диван. Вся закрита. Він сам такий, що не робить, так як ото другий.